Спокійними, незважаючи на святкування Великодня, видалися ці вихідні, констатують в управлінні патрульної поліції Закарпаття. Правоохоронці несли службу у посиленому режимі, крім того, збільшено кількість піших патрулів. Звітують, обійшли всі храми на території обслуговування, скупчень громадян і порушень норм карантину не виявлено. Підкріплюють інформацію фотографіями. За два дні з часу вводу рекомендації 11 і 12 квітня патрульні склали 4 протоколи за статтею 44.3 відсутність документів, що посвідчують особу. Робота у цьому напрямку триває. Загалом ситуація є спокійною, але патрульні продовжують забезпечувати публічну безпеку та правопорядок і закликають дотримуватися правил карантину. За період з 17 березня до 10 квітня патрульними складено 15 протоколів за статтею 44, примітка 3. Це порушення правил щодо карантину людей. Кодексу України про адмінпорушення наступними вихідними під час пасхальних свят поліціянти також будуть патрулювати територію обслуговування у посиленому режимі, тож вкотре закликають закарпатців бути свідомими.